Цього разу я вас поведу до містичного мертвого озера. Мертвісінько. Вирушайте зі Львова поїздом до Верхнього Синьовидного. Далі пересідайте на маршрутку до Дубини. Можна зі Львова їхати і автобусом одразу до Дубини. Звідти вже можна перейтися пішки. Піший маршрут починається у селі Дубина. Дай Боже щастя! Чують. Ну ось і починається краса. Гірські пейзажі і свіже повітря. Так, нарешті ми прийшли до КПП Національного парку Сколівські Бескиди. Тут я би мала платити гроші. Ова! Платити нікому. Вуйко! Отож, вхід дорослі 6 гривень, діти до 14 років 4 гривні. Легковий автомобіль може заїхати за 9 гривень, мотоцикл по 6. Розбиття наметів на добу 5 гривень. Платити нікому все одно. Налаштуйтеся на піший маршрут довжиною 3,5 кілометра. Можна також йти іншою стежкою із міста Сколе, попри чудилів потік. Але нам це не по дорозі. Запахи, звичайно. Оскільки шашлик? 70. Телятина 70, свинина 60, картопелька 30. 70 гривень шашлик? А скільки його там? Шопка. Ого, ну і ціни. А гриби вже є? По гриби? Лісах чи ні, свіжі? Вчора продавали свіжі білі грибочки. А тут грибочки вже мариновані. Краса. Поїсти і попити тут до кольору, до вибору. А дорогою до нашої мети ми зобов'язані зайти на Кам'янецький водоспад. Це мальовнича місцина, де вода поміж смарагдовими лісами і каменюками спадає із висоти 7 метрів. Водограй утворився у проломі гірського хребта. Як мило, хтось мені залишив вже рушничок. Ану. О, ні, вода холодна. Певно, не полізу купатися. Я в воду не залізла, але знайшла того, хто погодиться. Наш водій. Сака! Are you ready? Це дуже класно. Таке, по-перше, водоспад такий тяжкий, що прикритися на плечі, його не витримаєш. Що й казати, карпатська природа надихає на високі почуття. Оці двоє, здається, цілого світу не помічають. Та головна наша мета не водоспад Кам'янка, а мертве озеро. Офіційно воно називається озеро Журавлини. І ви не помилитеся, якщо повернете за ось цим вказівником. Озеро Журавлини 350 метрів, але вгору. Ого, підйом дуже крутий. Йдемо поміж лісами і оброслими мохом каменюками. І нарешті ось воно, мертве озеро. Мертвим його назвали у народі через те, що у воді начебто не водиться нічого живого, бо воно насичене сірководним. Хоча це зовсім не заважає водоймі аж кишіти від вужів, у яких, схоже, період женячки. Навколо озера болотяна місцевість. А бачите ось цей клаптик землі? Насправді це острів, але острів незвичайний. Він безперервно рухається. Плавучий острів. Він утворився із дерев і гілля, які падали у воду, і так за дно й не закріпилися. Тому й приречені вічно плавати. Слухайте, це місце таке казкове і містичне, таке враження, що десь звідси зараз вискочить мавка, за нею пробіжиться чугайстер, що це все наповнене якимись лісовими містичними істотами.
Щось справді є такого моторошного у цій красі. Не дивно, що у народі подейкують, начебто з цього озера черпають воду мольфари для своїх чаклунських ритуалів. Вони приходять лише у певний день місяця, беруть мертву воду, а далі у непрохідних лісах на жертовному камені запалюють свічки і шепочуть свої замовляння. Якщо ви ще не втомилися на цьому маршруті, то можете ще спробувати сходження на гору Ключ, що височіє поруч. А я вже сил не маю, тому вирішила здійснити дитячу мрію. Нам, певно, цікаво, що це я весь час у наплечнику таке кольорове носила. Це повітряний змій. Я здійсню мрію свого дитинства. Останнє я літала зі змієм десь, я не знаю, коли мені було років, певно, 6. Мандруйте, бо це додає барв до вашого життя.